Головне не розтягуй. Чекай, тут сакральний момент. Там з параплани всі витягує якийсь тобі ліпше. Яка вага? 97 сьогодні. Чудово, добре. Є все. Что-то еще не доставал? Тільки оперативно, чтобы потом много не монтировать. Не в той бік. Не в той бік раскладаешь. Ні, так ти в кінцетині перетащи. Тут уже краще кріпеш. Там ряди, дивись, спеціальна сумка для рядів, так що ти не витягуй. Бачиш, кінці в своїй ще сумці, а сумка пришита. Та потім засунеш підвіску. Ні, то цей ні, інший. Там такий оранжевий є з чорним лобом. Або жовтий. А той киньте на біко там. Крило валиться на бік, а ти ніяк не реагуєш. То після обльоту. А привикай, безоплетка вся так запутується. Ні-ні, безоплетка. А що там всередині? То за малевом буде. Зараз я винесу. Добре, пускай. Там є жовте або оранжеве з чорним, але не мішок, а крило.